Паскуда, ледастюга, робити не хоче, а прийшов таку каліку обманути, обдурити, бо він сахар продає. 77-річна пенсіонерка із села Яполянка стала жертвою шахрая через свою ж доброту. Напередодні до них із чоловіком зайшов молодик і запропонував купити мішок цукру за дуже низькою ціною. Він пропонував за 200 гривень сахар. І то 500 рублів давай, а він дасть здачі, бо він таких дрібних не бере. Старенькі відмовлялися, та гість почав тиснути на жалість. Візьміть, у мене ребенок там у машині сидить, він уже замерз, виручить. Він каже мені, виручить. Виношу, ні, таких не беру. Ну, 2 міліметри надірвав. Він, я таких не беру, бо надірвані гроші. Не убідився, де той, де? Він не убідився, де я брала ті гроші. А пенсіонери вже зараз усвідомлюють. А тоді пані Ніна, не підозрюючи обману, пошкандибала у спальню до схованки з грішми. А шахрай почав відволікати увагу діда Івана. То санки просив, то з мішком допомогти. Коли побачив, що обох пенсіонерів поруч немає, заскочив у хату і сховався за дверима. Як баба з грішми цими діло мала, видимості бабі не було. Він забіг і ось. У той час, як господарі вибігли на двір шукати шахрая, він спокійно забирав зі схованки усі заощадження пенсіонерів. 3,5 тисячі гривень та 20 доларів. Гранті нема, там нема, тут нема. Я сюди, нема, тут. Я вже тоді не знаю, що робити. Тоді заходжу до хати, дивлюсь. Ось, так як ми оце тут їмо. Тут отако стоїть табуретка, і він сидить. Я заходжу, він руки грею. Погрів руки, нагрів кишені, кинувся тікати. На вулиці спритного грабіжника вже чекав червоний автомобіль. Гроші ці взяв і драла з хати, то я не бачила людей, як він з хати пішов. Я до тих грошей нема. Знаєте, як це вже зробилося? Боже мій! Про зухвалу крадіжку пенсіонери одразу ж повідомили в поліцію. Правоохоронці встановили марку автомобіля злочинця. Вже наступного дня вистежили його на виїзді з Умані. Було встановлено, що дана особа, причетна до злочину, пересувається на автомобілі марки BMW червоного кольору. І було орієнтовано весь особовий склад. По гарячих слідах даний автомобіль було встановлено і затримано. У тому самому червоному БМВ було 4 чоловік. Серед них обікрадені пенсіонери впізнали злочинця. Йому 30 років, а проживає начебто у Рівному. Особа, яка причетна до даного злочину, затримана. Санкція даної статті передбачає собою позбавлення волі на термін від 3 до 6 років. Чому вас затримали працівники поліції? Ще раз, будь ласка. Не знаю. А куди ви рухалися, звідки ви і хто це з вами за люди? Я не знаю. Не знає молодих, схоже, звідки у нього гроші. Ті самі, що вже невдовзі повернуть пенсіонерам. Як з'ясувалося, цього злочинця вже давно розшукували львівські правоохоронці. Там він так само розправлявся з наївними пенсіонерами.